Перепрошую. Ну що, чувак, нормально час проводиш? Так. Дав собі якісь обіцянки на Новий рік? Ні. А ти? Кілька. Коли ми говорили востаннє, ти наче сказав, що збираєшся мене вбити. Так, але... Новий рік настав, чуваче. Боже мій! Боже мій, Феско, годі! Маккей, годі! Феско, зупинись! Маккей, годі! Феско, не чіпай його! Годі! Феско, зупинись! Годі! Тихо, тихо, тихо! Тихо! Хлопці, все! Досить! Розслабтеся! Обережно, обережно! Підійміть його! Розслабтеся! Він живий? Він живий? Допоможіть його підняти. Ну ж бо. Обережно з головою, обережно! Бляха. Черт. I just died in your arms tonight.